Антитерористична операція на Сході з локальної перетворилася на справжню війну. Такої кількості важкої техніки, яку задіяли терористи у штабі АТО, ймовірно, і уявити не могли. Щодня на місця десятків убитих терористів їдуть із Росії сотні нових бойовиків. І якщо на початку бойовики мали тільки стрілецьку зброю, то тепер і важкі кулемети, і гранатомети, танки та БТРи. Фактично, це вторгнення. Бої на Сході не вщухають ні на мить. За останню добу на фортецю сепаратистів перетворилось селище Сніжне, що на Донеччині. Бойовики захопили місцеві будівлі пенсійного фонду і спортивної школи. Нині там снайпери та важко озброєні ополченці. Найзапекліші сутички відбулись поблизу селища Степанівка. Це поруч з українсько-російським кордоном. Саме там були перехоплені та знищені три автомобілі колони терористів. Із собою вони везли бойові припаси та важку зброю російського походження. Зокрема, протитанкові та стрілецькі знаряддя ПЗРК. Розгромити супротивника вдалося силами 79-ї аеромобільної бригади. Під час запеклого бою українські військовослужбовці зі складу підрозділів, задіяних в антитерористичній операції, знищили два БТР, два танки та два автомобілі КАМАЗ, на яких були встановлені крупнокаліберні кулемети 12,7 мм «Корт». Армійські спецпризначенці діяли під прикриттям авіації. Є втрати: двоє десантників з Миколаївщини, ще один, інформація про якого поки не перевірена, з Кіровоградщини. Натомість з боку терористів знешкоджено понад 40 бойовиків та 12 автівок з важкою зброєю. Усі вони рухались в Україну з боку Російської Федерації. Бойовики понесли значительні втрати. І я думаю, що до завтрашнього дня повністю державна границя буде прикрита вооруженими силами України. Всі дороги будуть простріюватися бронетехнікою. Також повторюються обстріли колон українських силовиків на відрізку траси Ізюм-Слов'янськ. Попри фактичний контроль цієї дороги українськими силовиками, обстріли їхніх колон і блокпостів тут не припиняються ні на день. Так, востаннє бій відбувся вже на території Ізюмського району. Тоді перед машиною українських військових розірвався фугас, після чого колона була обстріляна із кулеметів. Силовики відкрили вогонь на ураження і розсіяли неприятеля. За інформацією Міноборони, серед військовослужбовців постраждалих немає. Наталія Набокова, Іван Гребенюк. Новини 2+2.